20 сучасних камер відеоспостереження, які дозволяють розпізнавати обличчя, номерні знаки тощо, розмістять у найбільш небезпечних частинах Ужгорода та облаштують моніторинговий ситуативний центр у міській раді до кінця 2020 року. Це мета реалізації проекту «Безпечні міста», забезпечення громадської безпеки шляхом співпраці правоохоронних органів та використання передових систем відеоспостереження в Ужгороді та Сатумари. Де буде зведена вся інформація з усіх відеокамер нашого міста, де у нас буде можливість в реальному часі відслідковувати, що робиться в місті, перебуваючи у цьому ситуаційному центрі. Будуть великі монітори, будуть сотні камер виведені на ці монітори, і працівник муніципальної варти, як можливо в інших містах є, чергують також працівники патрульної поліції, працівники служби з надзвичайних ситуацій, і можна давати команди, вказівки оперативним підрозділам, де якісь є, значить, ну, чи порушення правил дорожнього руху, чи якісь там порушення правил громадської безпеки, чи щось інше, відслідковувати. Це допоможе правоохоронцям пришвидшити розкриття злочинів, а також слугуватиме профілактиці злочинності у місті. У планах обмін досвідом між фахівцями міст Сатумари і Ужгорода. Доступ до цієї системи мають правоохоронні органи. Ми не маємо доступу, ми можемо в плані просто монітору, тестування, чи працює ця система. Тому це дуже важливо. Кажу, це для водіїв, для потенційних порушників важливо, що ви не знаєте, але за вами ці камери слідкують, і тому будьте обережні і уважні. 130 відеокамер, з них 30 для розпізнавання номерних знаків, 90 оглядових, решта від підприємців, наразі підключені до програми «Безпечне місто». Ще понад 500 відеокамер в особистому користуванні власників бізнесу. В нас є карта, на карті розміщені йдуть камери, тобто там є оглядові, як оглядові камери, так і на розпізнавання облич і на розпізнавання номерних знаків. Якщо є якийсь автомобіль, який знаходиться в угоні, правоохоронні органи можуть поставити в чорний список цей автомобіль. Якщо він по карті десь проїжджає, тобто зразу буде сигналізування і буде виходити фотографія, яка де проїхало і в якому місці проїхало. До нас приходять запити, звернення кожного дня, і дуже багато справ розкрили завдяки цим камерам, а саме в аналітиці на розпізнавання номерних знаків дуже багато справ розкрилося. Сама поліція дуже користується цією програмою і зазначила те, що у них розкриття десь на відсотків 20-30 ось збільшилось і покращилося. Тому що оскільки камери вже майже на всіх основних перехрестях, розв'язках і в'їздах, виїздах з міста вже перекрито ось ці місця. І поліції набагато легше. Майже 110 тисяч євро – загальна вартість грантового проекту. Левова частка коштів за рахунок румунської сторони. 10%, а це 60 тисяч 650 євро – співфінансування з міського бюджету.